Зараз да, шановні друзі. Далі будемо говорити про спорт і спонсор показу «Фавбетс». Як я й обіцяв, будемо підбивати підсумки футбольного 2023 року і виступи двох українських команд у Єврокубках. Вони фіналізували участь наших клубів у цьому сезоні. Ну, безперечно, ми всі чекали перемоги від Донецького шахтаря, який мав всі шанси для того, щоб робитися до однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів потрібно було на Драгау, Порту перемогти клуб порту. І цього не сталося. Команда Марино Пушича поступилася з рахунком 3 пять Незважаючи на те, що нам вдалося забити три м'ячі. Що не багатьом клубам вдається забити у ворота порту на виїзді, але у свої ворота Донецький Шахтар пропустив аж п'ять м'ячів. Якщо говорити загалом про цю гру, то в принципі вся гра була під акомпанемент атак саме португальської команди вони більше хотіли виграти, і саме вони пробилися до однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. У складі шахтаря дуже яскраво проявив себе Данило Сікан, який забив м'яч на 29-й хвилині зустрічі, зробивши рахунок 1-1, Після цього він знову ж таки взяв на себе гру і створив автогол у ворота порту, коли пробуваючи влучив у воротаря. Від воротаря м'яч відскочив до захисника і залетів у ворота, але цього виявилося замало. І тепер Донецький Шахтар буде змушений грати навесні в 1-16 фіналу другу за престижністю Єврокубка Ліги Європи. Ну і будемо там вболівати за команду Марино Пушича. Тобто, в принципі, якщо підсумувати участь шахтаря у цьогорічній лізі чемпіонів, то можна сказати, що вона була абсолютно успішною. Команда набрала 9 очок. Данило Сікан забив 4 м'ячі, що стало рекордом після Андрія Шевченка. І це звичайно дуже і дуже хороший результат. Сержоконсео, головний тренер порту, відзначав, що він задоволений грою своєї команди, і в принципі, те, що вони домовлялися, вони і реалізували на футбольному полі. І він абсолютно впевнений в тому, що Порто цілком. Заслужив вихід до наступного раунду Ліги Чемпіонів з приводу Марино Пушича він так само сказав, що він задоволений своєю командою. Нагадаю, що цей тренер по ходу сезону очолив Шахтар. І поки що йде ще знайомство з командою. Будемо сподіватися, що головні перемоги донецького шахтаря під керівництвом Марино Пушича все таки трохи пізніше. Ще одна новина, про яку хочеться сказати, це безперечно те, що буде відбуватися сьогодні. Тому що ми постійно анонсуємо якісь певні події за участю українських футболістів, і сьогодні е клуб. Романа Яремчука, Валенсія один з грандів іспанського футболу, прийматиме іншого гранда, прийматиме Барселону. І наш український форвард має всі шанси для того, щоб відзначитися голом у воротах легендарного каталонського клубу. Ну але якщо говорити загалом про перспективи команд, то зараз різні часи переживають ці команди. Якщо Барселона б'ється за чемпіонство і є одним з фаворитів у боротьбі за перемогу у Лалізі у цьому сезоні, то клуб з месталі, який є. Одним з найминитіших у Іспанії зараз переживає не найкращі часи. Команда перебуває в середині турнірної таблиці. І головне завдання для цього клубу це зберегти прописку в еліті. Дуже сподіваємося, що Роман Яремчук сьогодні вийде у стартовому складі, тому що вдалося йому вже відзначитися забитим м'ячем. Правда, що тільки у кубковому поєдинку за Валенцію дуже сподіваємося, що головний тренер Валенції Рубен Бараха сьогодні випустить українця і він зможе себе проявити на рівні Роберта Левандовського, який є головним голеадором Барселони. Але останнім часом цей польський матадор, як його іноді називають, він мовчить, тому що голів він забуває не так багато, як хотілося б. Каталонським вболівальникам, але я думаю, що сьогодні це протистояння Форварді може бути достатньо цікавим. Слухай, у мене запитання таке. Знаєш, я щось дуже здивований останніми двома іграми Барселони, тому що і Жерона а, перемогла, і Антверпен, на які, ну тобто, дві команди про які. Взагалі не думали, що вони можуть виграти Барселону. І коефіцієнти були там 5 до 1, про те, що там переможе Антверпен, а він переміг. Так само з Жероном ми тоді з тобою говорили. І тут Барселона зараз знову виходить. І знову в Барселону все одно в неї вірять, не вірять в, в те, що господи, Севілія... Валенція, Валенція. Валенція виграє. Що ти думаєш, що з ними відбувається зараз? Саш, в кожного клубу протягом сезону бувають певні спади. З приводу Барселони, то я можу сказати, що е, Жерона блискуче просто відіграла і побудувала гру проти Барселони. Е, тим більше, що пощастило Жаронцям тим, що вони першим відкрили рахунок. Але в принципі, якщо говорити загалом, то навіть хаві головний тренер Барселони, сказав про те, що він вважає, що жарона на сьогоднішній момент найсильніша команда у іспанській лалізі. Але це на сьогоднішній момент з приводу гри з Антверпеном, то я вам хочу сказати, ця гра вона нічого вже не важила для Барселони у лізі чемпіонів У будь-якому разі. Барселона посідала першу сходинку, і Хаві випустив практично резервний склад. І через це е, об'єктивно аналізувати цю перемогу Антверпена над Барселоною. Ну я би цього не робив. Да, відпочити своїм лідерам. Я думаю, що сьогодні, якраз проти Валенції, вийде основний склад, збадьорений е, головним тренером. І сьогодні вже е, власникам Месталі, стадіону Месталія буде дуже і дуже складно. Ну і ще одна новина, яку я хочу зачитати, яку я хочу зачитати насправді, тому що ми сьогодні багато говоримо про е психологів для чоловіків, про те чи потрібно чоловікам. Йти до психолога, в чому пов'язана ця новина? Вона така знаєте, якби в темі нашої сьогоднішньої програми. Справа в тому, що дуже цікавий пост виставив Геель Монфіс. Геель Монфіс це один з найкращих тенісистів Франції і один з найкращих тенісистів історії тенісу. Він був серед лідерів рейтингу, і найголовніше для нас. Це те, що Гельмон Фіс це чоловік нашої Еліни Світоліно. Ну, і тут я мушу зачитати, тому що насправді мені е, хочеться не пропустити жодного слова. Слова е, суть цього посту полягає в тому, що Гель Монфіс написав, що навчила його Еліна Світоліна в житті, що навчила його дружина. Перше, чого навчила, перепрошую. Перший мати власну позицію, бути твердим в ухваленні рішень, попри критику. Другий урок Віталіни намагатися зберігати спокій у всьому, навіть якщо все йде не за планом. Так завдяки дружині, Монфіс почав менше турбуватися через повідомлення хейтерів і про себе говорити. Це не про мене, пишуть. І фінальний третій урок, який дала Еліна Світольна Монфісу, ставитися відповідально з особливою увагою до найдрібніших речей, навіть побутовий. Свій текст Геель Монфіс завершив вкрай милим підписом. Люблю тебе, Еліно. Ну що я хочу побажати всім чоловікам, щоб вони писали такі листи публічні для своїх дружин. Ну а е з психологом я вам хочу сказати Гаилю Монфісу, схоже, пощастило.